Хочете створити власну ферму, теплиці, фруктові дерева, сади? Зверніться до держави. Дадуть грошей. В країні діє спеціальна урядова програма грантів на розвиток фермерства. Тож скільки створено нових теплиць? Чи збільшать вони пропозицію тепличних овочів уже цієї весни? І як це позначиться на цінах? Поговоримо про це з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства. Пане Тарасе, вітаю вас. Вітаю. Добрий день. Отже, уряд змінив порядок надання грантів на сади та теплиці. Зменшили кількість обов'язкової кількості працівників, закріпили виплату мінімальної заробітної плати. Що підштовхнуло до таких змін? Які норми ще мають змінитися? Програма діє з липня 2022 року. І ми постійно на практиці вдосконалюємо її. Тобто отримуємо зворотній зв'язок і вносимо відповідні зміни. Дійсно, оновили про мінімальну заробітну плату, щоб було чітке розуміння, оскільки програма має соціальний аспект, що кожен працівник, який залучений по програмі, має як мінімум отримувати розмір мінімальної заробітної плати. Звісно, що показує в середньому ці заробітні плати більше, але це уточнення важливо. Також чітко написано, скільки мають працювати сезонні працівники. Тобто, що ми розуміємо, оскільки теплиці, які підтримуються в рамках грантової програми, це є холодного типу, не обов'язково з опаленням. Зазвичай вони працюють близько 8 місяців. Тому і зазначено, що сезонні працівники в теплиці працюють 8 місяців або більше, знову ж в залежності від типу того, що вирощується. І чітко встановили часові рамки по сплаті коштів. Дуже важливо, щоб отримувачі гранта швидко отримували кошти від держави. Приміром, уже цього року виплачено майже 500 мільйонів гривень. То майже півмільярда гривень живих грошей пішли на рахунки отримувачів грантів на сади та теплиці для реалізації своїх проєктів. Пане Тарасе, приблизно місяць тому була інформація про 100 фермерів, які вже наче отримали гранти від держави. Наскільки активно звертаються по допомогу? Про які суми взагалі йдеться? Ми зараз бачимо, що в нас вже наказів на гранти на сади є більше 130. І фактично близько 30 є наказів на гранти на теплиці. Тобто бачимо, що використовують досить активно. В цілому видано фактично рішень позитивних по грантів на суму 590 мільйонів гривень. Тобто бачимо, що ефект суттєвий в цій реалізації. Про які площі йде мова? Тобто завдяки грантам буде посаджено близько 2000 гектарів нових садів. Це дуже суттєва цифра. Тому що це ж інтенсивне виробництво. І також завдяки грантам буде створено на близько 40 гектарах нових теплиць. Знову, зрахуваючи теплиці, це суттєві цифри. І я хотів би ще раз наголосити, дуже важливий аспект соціальний. Тобто отримувачі гранта беруть на себе певні зобов'язання щодо створення нових робочих місць. Якщо ми подивимося сумарно на ефект від уже виданих грантів, то це буде створено близько 1200 нових постійних робочих місць і понад 17600 сезонних робочих місць. Вважаємо, що це є гарний показник, який дозволятиме і економічному відновленню, і знову ж зайнятості населення, в тому числі внутрішньопереміщених осіб, в сільських територіях. А от цікаво дізнатися, а на чому переважно спеціалізуються садівники нині? Ну, які дерева, які ягідники висаджують? В нас в порядку урядовому передбачено досить така широка палітра, там більше 10 культур, які можна висаджувати. Найбільш популярні з точки зору заявок можна виділити три. Це лохина, це яблуня. І це горіхи видів, тобто це топ-3. Але там є можливість і суницю садову, тобто полуницю, і малину, і виноград, і обліпиху, і сливу, і черешню.
фактично все, що дозволяє наші кліматичні умови вирощувати, там є можливість брати і фундук, і інші культури. Якщо ми говоримо про теплиці, то тут приблизно такий розподіл. Хотів би наголосити, що теплиці можна вирощувати і овочі, але можна вирощувати і ягоди, і також можна вирощувати, в тому числі, наприклад, квіти, тобто немає якогось обмеження. Але дійсно, все-таки найбільш популярні – це овочі. І два таких базових овочі – це огірок та томат. Менше трошки салати, але є і випадки навіть ягід, наприклад, теплиці під вирощування суниці садової для того, щоб зберігалась відповідна її якість. Палітра досить широка. Щодо нових теплиць, як це вплине, на вашу думку, на пропозицію тепличних овочів в Україні вже там цієї весни? Ви праві, що ми очікуємо на перший ефект весною 2024 року, що цього року активно гранти видавалися. Відповідно, теплиці будувалися та будуються. І вже після холодів з весни мала би бути перша продукція. Звісно, що це вплине позитивно і трошки знівелює різкі цінові перепади, які нас бувають по сезонній продукції, по тепличній продукції. Оскільки в попередні роки ми дуже багато імпортували, і відповідно ціна залежала від валютних ризиків, тобто обмінного курсу, від логістичних ризиків. Ми розуміємо, що, на жаль, під час війни логістика ускладнена. А тут продукт буде вже не так залежати від перетину кордону, від логістичних ризиків, не так буде залежати від валютних ризиків, буде ближче до споживача, тому все-таки він має вплинути на зменшення середньозваженої ціни тепличних овочів. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за вашу роботу, як я завжди говорю. Це Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства. Дякую вам.